Що треба для того, щоб виростити справжні кристали? Лише такий набір і трошечки терпіння. Це ялиночка з кристалів та олов з кристалів. Ну що, всю підготовку до експерименту ми провели, тепер залишилось дочекати, що ж буде з ялиночкою через 6 годин. Наразі такий набір коштує всього 39 гривень 90 копійок, а задоволення вашої дитинки буде на мільйон.